Сполучені Штати відпрацьовують тактику ліквідації керівництва КНДР. За даними агенції Юнхаб, до спільних військових навчань США та Південної Кореї залучили американський підрозділ морських котиків, який саме спеціалізується на знешкодженні вищого керівництва супротивника. Спецпризначенці перебувають на борту атомного підводного човна, який входить до складу ударної групи ВМС США на чолі з авіаносцем Рональд Рейган у районі Корейського півострова. На тим часом постійний представник КНДР при ООН Кім Ін Рен заявив, що Північна Корея може відмовитися від ядерної зброї, коли від свого арсеналу відмовляться Сполучені Штати.